Фортеця Мощун – київський щит. Місце, де на початку повномасштабної війни у березні українські військові зупинили навалу росіян, захистивши Київ. Тоді у жорстких боях загинуло багато українських захисників. Із ними і командир роти 72-ї бригади Бадрій Лулашвілі. Аби згадати події того часу та вшанувати світлу пам'ять героїв, благодійний фонд Бадрій Лулашвілі запросив до Київського палацу дітей та юнацтва рідних полеглих героїв. Щоб не забували, щоб об'єднували родини, щоб приїжджали і щоб це чули, тому що дуже багато ще не знайдено родин. І це наша основна мета. Ми повинні всі родини зберегти, зібрати і пам'ятати імена наших янголів. Такі зустрічі потрібні для підтримки самих родин між собою, щоб спілкувались вони, легше життя буде. Коли наших дітей пам'ятають, то це дуже і приємно, і важко. Але в той же час розумієш, що це потрібно для країни, тому що наші діти з перших днів війни пішли, і мотивуючись тим, що захищати треба країну було, місто, нас, свої сім'ї. Необхідність таких зустрічей відмітив військовий та друг Бадрія Лулашвілі Сергій Позняк. Каже, це можливість передати пам'ять про героїв, які захистили столицю, нащадкам. І ми всі повинні пам'ятати, що війна йде, є жертви, і ми вшановуємо сьогодні пам'ять цих жертв. І мого друга Бадрія Лулашвілі, який був командиром роти і загинув там, захищаючи Київ. І оце от комфортне життя, яким зараз багато хто живе. Нині родина Бадрі заснувала меморіал «Янголи перемоги», а брат Павло Лулашвілі разом з рідними вже встановив імена 117 загиблих бійців. Каже, в пам'ять про героїв у Мощонському лісі необхідно створити національний меморіал-комплекс «Янголи перемоги». Роботи у цьому напрямку активно просуваються. Вже на сьогодні частина там, де були бої, частина лісу передано в оренду на 49 років музею. Це комунальне підприємство при Київській обласній адміністрації. Тепер вони будуть відповідати за цей меморіал. Вони вже зробили шатку під цей музей. Ми фондом подали до обласної адміністрації на включення лист, щоб включили меморіал як об'єкт культурної спадщини. Ну і потім вже будемо дизайнерські проекти, і далі будемо вже виходити. Мета, кінечна моя мета, щоб цей меморіал став національним. Так звані ворота до Києва, село Мощун. Рік тому воно стало епіцентром вирішальної битви за українську столицю, яка тривала з перших днів Великої війни до 21 березня. Наші воїни відбили наступ елітних підрозділів російської армії, змінивши подальший хід війни. Адже не зумівши захопити Київ, окупанти втекли з Київщини. І так, що дорогою погубили своє екіпірування, а техніка потонула у річці. Історія запеклих боїв, які врятували Київ, яку ціну за це заплатив Мощун. І чи відновлюється життя у селі, дивіться в сюжеті Лідії Середюк. Черговий матеріал із серіалу «П'ятого каналу» до річниці звільнення Київщини «Нескорена брама». Мощун називають воротами до Києва. Утім, для росіян ці ворота відкрилися хіба що до пекла. Адже у цьому селі ЗСУ поламали злочинні наміри окупантів захопити столицю. І завдяки тому, що українські воїни втримали Мощун, її вдалося врятувати. Оточене сосновим лісом, це село розташоване на північному заході від Києва. До його околиць близько 7 кілометрів. Дорога із затишного передмістя до гамірної столиці веде, зокрема, через пущу Водицю. Але рік тому ця місцевість аж ніяк не нагадувала оазу. Мощун став епіцентром боїв за Київ. У 10-х числах березня противник вже був на західній околиці Мощуна, вже закопувався в лісу. Більше трьох діб вони отут показували свою присутність, вели бої з противником. Тим часом артилерія бригади наносила вогневе ураження по західній околиці, по північній околиці і по східній околиці Мощуна, тим самим не даючи противнику взяти цей населений пункт. Саме через Мощун ворог вирішив іти на Київ, бо переправи на Ірпінському напрямку на той момент були уже підірвані.
Ще рік тому тут була переправа через річку Ірпінь. Через неї окупанти і намагалися потрапити у Мущун. Частина їх таки зуміла прорватися у село. Утім, ненадовго. Міст згодом підірвали ЗСУ, а Москолота спорудила понтони. Два понтона було знищено, а от третій понтон, ми його не змогли по ньому попасти, але навіть понтон ще був, але праворуч, ліворуч, вони могли прийти, тому що бойові машини десанти, які наче мають проходити, плавати, вони сідають. По той бік річки Ірпінь налічували тисячі російських окупантів, аналізують українські бійці, які тримали місто. Але кацапське поріддя не ризикувало просуватися великими групами, хоча вороги переважали живою силою та технікою. Приходить за 100 чоловік, і 50 вони отсюди виносять. 50 відступає. Один понтон, що залишився цілим, не надто допомагав переміститися на інший берег річки. Водойма настільки розлилася, що техніка просто застрягала у багнюці, а то й тонула. Ця природна перепона з'явилася завдяки підриву Козоровицької дамби. Ворожі безпілотники, які розвідували місцевість, так і не вивели окупантів на стратегічно вигідний для них шлях. Літають над нами. І пи***й знає куди. Сюди кинули елітні російські війська, десантно-штурмові, морську піхоту, сили спеціального призначення. Наше військо, що їм протистояло, складалося переважно із бійців 72-ї бригади ЗСУ, а ще спецпризначенців, нацгвардійців, азовців, тероборони та добровольців. Основні сили українських військ займали оборону в лісі біля Мущуна. 6 березня пішла техніка, яка наші хлопці змушені були відступити від на цю сторону села Мущуна і зайняти саме ці позиції. Потім йшли активні бої до 11-го. 11-го це був самий великий бій. Сюди почалася авіація, артилерія, вони підключали все, аби захопити. Бої дійшли і до околиць Києва, але наші бійці заблокували Мущун, а потім вогнем важкої артилерії накрили ділянки, де були росіяни. Так ворогів удалося повністю відігнати з цього напрямку. На визволення Мущуна, життя українських героїв і вщент зруйновані будинки. Тепер мешканці цього села дихають вільно, хоч і з болем пригадують пережити. Рік тому село почало оживати, але місцевих тут дуже мало. Більшості людей повертатися просто нікуди, бо домівки дощенто зруйнували снаряди. Одна із тисячі понівечених нашого колеги Михайла Прудника. Знімальна група 5-го була у Мущуні в травні торік. Замість затишної оселі і подвір'я тут залишились руїни. З того часу, як ти була, воно все стало ще гірше. Вони почали вже стіни обламуватися, обсипатися, там, ну, все потріскається. І в мене тому висновку, як і комісія склала, що небезпечно для перебування, тому що треба терміново його демонтувати. Аварійні будинки розбирають і зносять. Таких у Мущині безліч. Тому на різних вулицях нині працює спеціальна техніка. Залишився лише фундамент і від будинку Михайла. Під час розбору виявили залишки радів та ракет. В стіні на другому поверсі було дві дірки, і в одній з них зустрічала ось така от ракета. Це авіаційна ракета, скоріше за все, з гвинтокрила К-52. 124-го в обід, для того, щоб їх не помітили захисники, ці вертольоти залітали з боку Києва через Мощун і прям летіли через наші хати, отак пролітали, просто зависали над нами. Тут до Гостомеля 2 кілометри по прямій. Тобто вони вже у бої йшли прям від сіля. От вони піднімалися тут і вже тут прям над нашими хатами пускали. Ворожі гелікоптери літали просто над головами. Так події перших днів повномасштабної війни пригадує й Інна. Я була вдома, бачила вертоліт, який зразу отак над домом ми не полетіли в сторону Гостомеля, бачили, як взривали Мрію. Я побачила, видно, якісь розвід групи почали виходити з лісу, бо форма була не наша, більш зеленіша. Я поняла, що це вже кацапи. Ну, автомобіля у мене не було, і я з собакою вирішила, це 4 березня, пішла пішком. Тут уже, звісно, мерво робилося.
Інна – одна із небагатьох, хто повернувся додому після визволення Мощуна. Її будинок теж не оминули снаряди. Довелося добряче попрацювати, щоб навести довкола лад. Везде вже пускали усі села, а у нас тут не пускали, бо дуже заміновано було. Я з військовими волонтерами заїхала сюди, вже побачила, що мій будинок зруйнований. Ну, а потім влітку посадила помідори і почала вигрібати все. Завдяки волонтерам частину будинку вже вдалося відремонтувати. Наступне завдання – перекрити дах, істотно пошкоджений через приліт. І мені прилетіло через дах, і снаряд розірвався всередині хати. І була пошкоджена повністю оця стіна. Її відремонтували. Дах поки накрили пленочками. Окрім держави, допомагають мешканцям ремонтувати житло волонтери та іноземні благодійні організації. Але беруться лише за незначний ремонт. Капітальна відбудова, зі слів українських чиновників, у планах. Існують державні програми, які от зараз в цьому році запрацюють. Кожний там цей будинок, який зруйнований, ми плануємо демонтувати, де вони ще є. Тимчасові поставити якісь модульні будиночки, а потім будемо відбудовувати вже. Утім, коли, як і за чиї гроші чекати відновлення помешкань, конкретної відповіді на це питання власники зруйнованих будинків ще не отримали. Але все одно сподіваються на підтримку, державну чи благодійну, щоб після пережитого пекла у Мощуні знову жили щасливі сім'ї. Лідія Середюк та Микола Чеботарьов, 5 канал.